Сьогодні у народних обранців останній день перед канікулами. І сьогодні ж у парламенті традиційна п'ятнична година запитань до уряду. А під Радою продовжують акцію власники автівок на євро-номерах. Про робочий день у парламенті нам розкаже Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю тебе. То про що депутати говорили з урядовцями і чи варто очікувати нам сьогодні якихось рішень щодо євроблях? Вітаю, Олю. От буквально кілька секунд назад Андрій Парубій розпочав свій виступ перед нардепами. Зараз триває така церемонія закриття чергової сесії. Останній же ж робочий день нардепів перед канікулами розпочався з години запитань до уряду. Всі питання були адресовані прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Говорили, зокрема, про автівки на євро-номерах, власники яких зараз мітингують під парламентом. Гройсман пообіцяв переговорити з керівництвом поліції, щоб ті не чіпали водіїв. Жодних репресій бути не може. Я це глибоко переконаний. І тому я сьогодні проведу розмову і з Національною поліцією, і з ким необхідно, щоб до врегулювання в законодавчому порядку ніхто не кошмарив людей в цьому питанні. Це є теж дуже важливо. Але я хочу звернутися до всіх протестуючих. Ви маєте вести себе цивілізовано. Тут, в цьому залі, немає ваших ворогів. І там, де є будинок уряду, там теж немає ваших ворогів. Ми розуміємо проблему, намагаємося її вирішувати. Я знаю, що ви ведете багато дискусій в комітеті, але переходити межу нормальних відносин – це просто неможливо. А от щодо підвищення ціни на газ, чи підвищувати її, чи не підвищувати, Гройсман повідомив, що зараз відповіді на це немає, але Кабінет міністрів працює над цим питанням. Я відповідально вам заявляю, я не хочу підвищувати ціни на газ. Я не хочу цього робити. Це може бути тільки вимушений крок для того, щоб не допустити економічної катастрофи і злиднів для українських громадян. І тому зараз ми чітко стоїмо на цих позиціях. Я буду просити консультації з лідерами фракцій по цьому питанню. І буду просто показувати там два сценарії, три сценарії, на які ми можемо піти. Далі ж парламент перейшов до розгляду двох законопроєктів щодо автівок на євро-номерах. Їх включили до порядку денного одразу після години запитань до уряду. Нардепи вже проголосували за законопроєкт, який значно знижує мито на ввезення відносно нових автівок на євро-номерах. Тож, от зараз триває закриття сесії, на цьому все. Олю. Ксеню, дякую. Ксеня Барвіненко з парламентськими новинами. Сьогодні в депутатів останній робочий день перед канікулами.